Доброго ранку. Програма «Ранок у великому місті». Як завжди, рада вітати усіх, хто не спить, починаючи з 6:30. Так. Ну і, друзі, які резонансні події сколихнули нашу країну минулої доби, зараз в нашому невеличкому огляді. Тож увага на екран. Персонал і відвідувачі готельно-ресторанного комплексу на Рівненщині досі не можуть відійти від шоку. Близько 10 озброєних грабіжників у балаклавах увірвалися до приміщення мотелю, зв'язали працівників і побили двох іноземців-відвідувачів закладу. Після цього невідомі поцупили 50 тисяч гривень та 800 речей з мотелю. Залишивши потерпілих зв'язаними, нападники втекли, поліція їх розшукує. А в Ужгороді невідомі підірвали квартиру депутата міськради Михайла Чурила, який раніше був членом партії регіонів. Зловмисники кинули під двері його помешкання ручну гранату. Вибух стався посеред ночі. Депутата у помешканні не було. За інформацією видання Мукачева.нет, він там зараз не проживає. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав, мешканців будинку негайно евакуювали. Поліція розслідує обставини вибуху. А у Тернополі депутат облради на інвалідному візку відлупцював поліцейських. Нападник – свободівець Олександр Башта. Чоловік схопив дівчину-копа за волосся, після цього впав з інвалідного візка і потягнув бідолашну за собою. Вона та її напарник отримали черепно-мозкові травми. Про це повідомляє обласне управління поліції. Патрульні пояснюють, їх викликав сам депутат із заявою, мовляв, водій іншого автомобіля неправильно припаркував власне авто. Втім, до приїзду поліції звинувачений водій втік, а сам депутат агресивно напав на копів. Радник міністра внутрішніх справ України Михайло Апостол заявив, що бере під особистий контроль розслідування цього інциденту і наголосив, що депутату статус не допоможе. Правоохоронці України та Німеччини провели спецоперацію і затримали групу викрадачів елітних авто. Автівки крали в Європі, а легалізовували в Україні. Про це повідомляє голова Національної поліції України Сергій Князєв на своїй сторінці у Фейсбуці. Нині правоохоронці вилучають речові докази, які підтвердять вину викрадачів. Більше 10 обшуків мають провести в обох країнах. А в аеропорту Стамбула в українських літаках шукали бомбу. Як повідомляє видання «Мілієт», поліція отримала інформацію про замінування одного з двох лайнерів компанії «МАУ». Але правоохоронці вирішили перевірити обидва літаки, які перебували в аеропорту. Посадку зупинили, пасажирів евакуювали, а самі лайнери відбуксували у безпечне місце. Втім, вибухівки правоохоронці так і не знайшли. Продовжуємо огляд новин. На Харківщині стався спалах гепатиту А. Кількість хворих сягнула 29 людей, з них 14 діти. Причиною захворювання стала питна вода. Місцевим жителям зараз роздають пам'ятки з інформацією про те, як уберегтися від гепатиту, і радять пити тільки кип'ячену воду. Ось. Так, друзі, в мене інша новина. Ось пам'ятаєте, був нещодавній скандал в супермаркеті «Ашан» з обшуком дівчат-підлітків. І саме ця тема підштовхнула нашого колегу Ярослава Куца розібрати проблему в рубриці «Кримінал в деталях». Отже, вже зараз він розкаже про те, що робити, якщо вас атакують охоронці супермаркету, лізуть до ваших особистих речей, ба більше пускають у хід кулаки. Тож увага на екран. Доброго ранку, з вами «Кримінал в деталях». Мене звати Ярослав Куц. Ярослав Куц – один з найкращих адвокатів країни. В минулому працював слідчим у правоохоронних органах, знає про злочинців все. Одружений, виховує двох дітей. Постійно то в одному, то в іншому супермаркеті спалахують скандали. Охоронці кидаються на людей, грубо обшукують їх та влаштовують допити. Хоча не мають на це жодного законного права. Як не стати жертвою охоронців, пішовши до магазину? Розкажемо просто зараз. Історія, яка сталася минулого тижня у київському гіпермаркеті «Ашан», шокувала всю країну.
Охоронці відвели двох неповнолітніх дівчат до спецкімнати і влаштували їм жорстокий допит. А все через пилочку для нігтів, яку ті нібито вкрали. Як повідомляв юрист Масіна Єм, троє охоронців обшукували 15-річних дівчат. Батькам дзвонити не дзвонили і довели їх до такого стресу, що в однієї з них розпочалася кровотеча з носа. Втім, ніякої поцупленої пилочки охоронці так і не знайшли. А в іншому супермаркеті охоронці побили хлопця, не повірите, через те, що він взяв горіх на пробу. Це вже маразм просто. Один з хлопців, перш ніж купити горіхи, взяв один на пробу з відкритої полиці. Не встиг він його розпробувати, як до нього підійшли охоронці. Хлопець все пояснив, та ті у відповідь накричали, а потім заламали йому руки і відвели до службового приміщення. Там хлопця добряче відгамселили по ребрах та ще й куртку порвали. Очевидці інциденту намагалися визволити хлопця та охоронці і їм нагрубіянили. Довелося викликати поліцію. Як бачите, в деяких магазинах розмовляти з охоронцями небезпечно для здоров'я. Вас можуть просто відгамселити. Житель Рівного прийшов у магазин і не побачив цінника на олії. Він вказав на це продавцю, потім підійшов до ваг, аби зважити фрукти. А там не було чеків. Він попросив їх вставити. Це дуже не сподобалось охоронцю. Він підійшов з криком: «Що, претензії якісь?» І почав гамселити чоловіка, по чому бачив, просто на людях. Потім повів його до службового приміщення і додав там по повній. Дружина чоловіка викликала поліцію. Похід до магазину для нього закінчився забоєм печінки та легенів, чисельними саднами обличчя та голови. Якщо до вас підходить охоронець, ви йому не зобов'язані нічого пояснювати і розповідати. Пам'ятайте, єдине, що згідно з законом може зробити охоронець супермаркету – це викликати поліцію. І все. Охоронець вимагає показати вміст ваших сумок та кишень. У жодному разі цього не робіть. Він не має на це права. Охоронці починають насильно вас обшукувати. Тягнуть до службового приміщення. Не йдіть, кричіть, аби привернути увагу оточуючих. І одразу ж самі викликайте поліцію. На будь-які зауваження у вашу сторону відповідайте, що розмовлятимете тільки з поліцією. Якщо з вами нахабно розмовляють, погрожують, знімайте це все на камеру або попросіть свідків, щоб ті зняли. У разі неправомірних дій стосовно вас з боку охоронців супермаркету, пишіть заяву до них в поліцію. Звертайтесь також до прокуратури і до Держпродспоживслужби. А якщо вас побили, обов'язково звертайтеся за лікуванням до закладів охорони здоров'я, а після проходьте судово-медичну експертизу. І з зібраними матеріалами звертайтесь до поліції, аби винних притягли до кримінальної відповідальності. З вами був Кримінал в деталях. Не дайте себе кинути, ми точно не дамо. До зустрічі! ДТП сталося на Луганщині. Водій мікроавтобуса «Мерседес» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини та перекинувся. На момент аварії у мікроавтобусі знаходилося 11 пасажирів. Внаслідок ДТП травми отримали 5 людей. 3 з них забрала швидка, ще 2 від госпіталізації відмовились. Ну що, друзі, зараз більше ДТП, тому якщо у вас слабкі нерви, треба вам відволіктися. А якщо вам цікаво, дивіться наш огляд. З'явилася свіжа інформація по жахливій ДТП на Дніпропетровщині, в якій загинули 4 підлітків. Як з'ясувалося, водій Нісана, в якому їхали хлопці, був повнолітнім. Йому було 20 років і він власник машини. Нагадаємо, автівка з 5 підлітками 16-17 років вночі злетіла з траси, перекинулась і на шаленій швидкості врізалась в дерево. Із усієї компанії вижив лише один хлопець. Він у лікарні у важкому стані. Автомобіль перетворився на купу металобрухту. Аби дістати жертв, рятувальникам довелося розрізати автомобіль. Зараз поліція розслідує причини трагедії. За однією з версій, автокатастрофа сталася через слизьку закрижанілу дорогу.
А на Львівщині у ДТП потрапив автобус майже з півсотнею пасажирів. Аварія сталася на трасі Київ-Чоп. Автобус «Сетра» зіштовхнувся з легковушкою «Пежо». Внаслідок зіткнення загинули 48-річний водій та 49-річна пасажирка «Пежо». Ще двоє пасажирів легковушки потрапили до лікарні у вкрай важкому стані. А от пасажирам автобусу пощастило, ніхто з них не постраждав. А під Києвом внаслідок ДТП автомобіль просто розірвало на шматки. Неподалік спорткомплексу «Чайка» БМВ врізався у «Ланос». Від потужного удару бумер відкинуло у вантажівку «МАЗ». Удар був такої сили, що у БМВ відірвало багажник, а речі повилітали з салону. Утім, найбільше внаслідок аварії постраждав водій «Ланоса». Його забрала швидка. У результаті аварії виник багатокілометровий затор. Водії кажуть, що це рокове місце, і ДТП тут стаються мало не щодня. А водій цього авто точно народився у сорочці. Під Києвом він врізався у відбійник і при цьому лишився цілим та неушкодженим. Як повідомляє видання «Інформатор», якби відбійник не зігнуло доверху, то він би наскрізь прошив автомобіль. І саме зі сторони водія. Водій зізнався, що не впорався з керуванням, чи то через те, що на мить відмовили гальма, чи через те, що дорога була дуже слизька. Це вже з'ясують спеціалісти. Головне, що чоловік живий. А у самій столиці на перехресті не розминулися одразу три автомобілі, повідомляє сайт ДТП «Київ.UA». За попередньою інформацією, легковушка «Хонда» не пропустила «Форд» і врізалась в нього. Внаслідок удару її ще й відкинуло у позашляховик «Міцубіші» з причепом. На щастя, автомобілі зупинилися за лічені сантиметри від бетонного паркану. Інакше ніхто б не вижив. У ДТП найбільше дісталося водію «Хонди», його доправили до лікарні. Друзі, а сьогодні о 20:20 на ICTV вийде свіжий випуск програми «Інсайдер». А про що він буде, зараз у нашому невеличкому анонсі. Колючий дріт, високі стіни, охорона. Схоже на колонію для неповнолітніх. Та насправді це не так. Що ти зробив? Я сидів в інтернеті, і батько привів мене сюди до лікаря. Ці кадри знято в одному із 400 китайських таборів лікування інтернет-залежних. Лікують залежність важкими фізичними навантаженнями. Наприклад, півгодини на присядки. Лікують і медикаментами. Як не вип'єш, відправлять до карцеру. Китайці першими у світі прирівняли інтернет-залежність до наркоманії. Інтернет-детокс триває півроку. У 70% випадків це допомагає одужанню. Дітей відпускають у реальний світ. Хто б міг подумати, схожі клініки є й в Україні. Одразу то й не скажеш, що тут розміщено табір для залежних, якби на білі халати співробітників. Займаюся уходом за огородом, за садом, кормять животних. Володимир Дем'янчук – один із перших в Україні почав лікувати інтернет-залежність. Чим займалися в останнє час? Мав рівні проводив у соцсетях, іграв в інтернет-казино. Таких пацієнтів ізолюють на кілька місяців. Особливості лічення – це повна ізоляція чоловіка від соціуму. Але за статистикою, з 10 пацієнтів одужує тільки троє. Українські лікарі б'ють на сполох. Це серйозна залежність, розрушення всіх сфер життєдіяльності чоловіка. Електронна епідемія охоплює все більше і більше українців. Чоловік не вчиться, не працює, в боргах, в кредитах заложив квартиру своїх батьків, ворує і все це час проводить в інтернет-клубі. Ця епідемія не ділить українців на бідних і багатих. Потрапити на гачок може будь-хто. Цікава новина. Російська телеведуча Ксенія Собчак, яка заявила про намір балотуватися у президенти країни, розповіла, що Генпрокуратура країни розпочала перевірку щодо її висловлювання з приводу Криму. Нагадаю, вона заявила, що вважає Крим українським, приєднання так зване півострова до Росії є порушенням Будапештського меморандуму. Згодом Собчак запропонувала провести у Криму новий референдум.
Ну що, мені здається, що її чекає дуже цікавий час. Я думаю, що нам взагалі буде що розказувати вам щоранку, та й в принципі в день, тому що тема цікава, і я думаю, багато буде різноманітних і думок, і всього іншого. Друзі, про що будемо говорити далі в нашому ефірі? Що відбувається на українських дорогах? Чому важко врегулювати ситуацію? І хто у цьому винен? Вже за декілька хвилин в сюжеті нашого шеф-редактора Костянтина Ігнатчука. Ну, а зараз факти. Дякуємо. Факти дійсно. В окупованому Луганську ситуація стає все більш і більш сюрреалістичною. Так зване ДНР ввела війська у так звану ЛНР. Що там не поділили ці чумні щури? Що там взагалі коїться? Вам розповідатиме наш колега Тарас Шако. 21 та 22 листопада в окупованому Луганську видались вкрай щедрими на сюрреалізм. Народ так званої Луганської Народної Республіки зазнав підлого удару у спину з боку братського народу так званої Донецької Народної Республіки. У столицю ЛНР Луганськ віроломно вторглися загарбники з ДНР та окупували урядовий квартал молодої псевдореспубліки. Україна атакує авантюру, попитка государственного переворота. Так звана спроба державного перевороту в ЛНР. Кращого абсурду не вигадаєш. Та що ж насправді відбувається в окупованому Луганську? От хазяйка, от прокуратура, Народний совіт, МГБ, всі прийшли к рішенню, що пора соблюдати законність, як ви говорили, тому освобождайте дом. Тиждень тому ватажок луганських терористів Ігор Плотницький з ганьбою виселив іншого луганського терориста, так званого міністра внутрішніх справ так званої республіки, Ігоря Корнета. 3 роки Корнет проживав у віджатому особняку з джакузі, і нікого це не хвилювало. Публічне виселення із краденого будинку, а згодом і звільнення Корнета Плотницьким, загострило тривалий конфлікт між терористами. Корнет відмовився підкорюватись Плотницькому і просто так піти у відставку. Центр Луганська заблокували бойовики без опізнавальних знаків та військова броньована техніка. 21 листопада російські ЗМІ повідомили, що Плотницький втік до Росії. Ми підтримуємо легітимно обраного главу нашої республіки. Однак наступного дня, 22 листопада, легітимний Плотницький опублікував відеонаради із так званими міністрами. Ватажок терористів переконував, з Луганська нікуди не тікав, а негідник Корнет хоче силою захопити владу в ЛНР. Тим часом орієнтовані на Корнета бойовики штурмом взяли так звану прокуратуру та арештували людей Плотницького. Сам ватажок луганських терористів, за непідтвердженими даними, перебуває в одній із заблокованих адмінбудівель. За інформацією ЗМІ, до Луганська направили російські війська та приватну військову компанію для втихомирення бойовиків. За даними очевидців, озброєні люди, які заблокували центр окупованого Луганська, не орієнтуються в місті. У Кремлі заявили, мовляв, не в курсі. 16 листопада і Плотницький, і Корнет відвідували Росію, де, ймовірно, спілкувались зі своїми кураторами. Плотницький орієнтується на радника Путіна Владислава Суркова. Корнета підтримує російська ФСБ. Подальший розвиток ситуації повністю залежить від рішення, яке ухвалять у Кремлі. Злиття ЛНР з ДНР з єдиним центром управління у Донецьку, або відновлення статусу КВО з примусовим примиренням Плотницького та Корнета, або ж усунення Плотницького, до якого у Москві теж багато претензій. Разом з тим, через загострення ситуації на окупованих територіях Луганщини, президент Порошенко позачергово скликав воєнний кабінет. Глава держави заявив, через збільшення кількості російських військових та активізацію найманців в ОРДЛО, Збройні сили України готові до будь-якого розвитку подій. Одне з прізвиськ ватажка терористів Ігоря Плотницького – «Жаба». Його опонента Ігоря Корнета користувачі соцмереж вже охрестили гадюкою. Для України боротьба жаби та гадюки на окупованих територіях за великим рахунком не має жодного значення. Адже байдуже, яке прізвище носитиме чергова маріонетка Кремля та скільки фейкових республік буде на окупованому Донбасі. А шеф-редактор нашої програми Костянтин Ігнатчук розкаже вам, чому хаос на дорогах та вулицях буде лише посилюватися, як це впливає на наш з вами добробут та чому ми всі у цьому винні. Заінтриговані? Давайте дивитись. Шановні співвітчизники, я нас всіх
вітаю! Всі ми доклали зусиль до того, аби нам жилося важче. Ну, не всі абсолютно, але більшість так точно. Парламентарі запустили, а ми палко підтримали процес, який чимось можна порівняти із гіперінфляцією 90-х. Правда, він не такий очевидний, але матиме також значні наслідки. Це автомобільна інфляція. Пам'ятаєте, як на початку 90-х гроші швидко знецінились, а всі ми стали мільйонерами. Правда, дуже бідними мільйонерами. Сталося це ось чому. Після проголошення незалежності та перших незалежних виборів у парламенті опинилось чимало людей, що поняття не мають, як працює економіка. І вони захотіли зробити всім щастя. Швидко. Тобто роздати людям гроші. Де їх взяти? Надрукувати. Будь-які спроби економістів пояснити наслідки такого кроку ні до чого не призвели. Популізм взяв гору. Станок увімкнули, гроші рікою потікли на порожній ринок, і вони знецінились. А люди замість процвітання отримали злидні. Ви запитаєте, а до чого тут автомобілі? А от до чого. Зараз відбувається фактично те саме, тільки з машинами. Правда, не кожен здатен співставити різкий наплив дешевих іномарок із тим, що з нами відбувається. А сталося от що. Депутати-популісти захотіли швиденько ощасливити людей. Ну, прямо як в 90-х. Але до друкарського верстату їх вже ніхто не пускає. Тому вирішили дозволити масово возити старі авто з-за кордону. А деякі ділки ще під чумок понаганяли та попродавали тачки із європейськими номерами. І все це відбувалось під наше схвальне улюлюкання. В результаті, за різними даними, за 2 роки в Україну завезли до 1,5 мільйона машин. А тепер задумайтесь, інфраструктура наших міст проектувалася та втілювалася у 60-80-х роках минулого століття. Ніхто в Радянському Союзі навіть у найсміливіших мріях не думав, що за 30-40 років на дорогах буде стільки машин. Плюс відсутність парковок та хаотична неконтрольована забудова, яка не враховує навантаження на шляхи. І от маємо транспортний колапс. Затори виникають навіть у маленькому Житомирі, а що вже казати про міста-мільйонники. І це ще не все. Різке збільшення кількості авто в країні викликало гіперпопит на пальне. А ви не забули, що у нас війна з Росією, і в нас і так були проблеми із горючкою? Так от, дефіцит бензину тягне за собою збільшення його вартості. Помітили ціни на заправках? А за здорожчанням пального ціни йдуть вгору абсолютно на все, бо у вартість будь-якого товару закладені витрати на транспортування. Звісно, люди мають право хотіти і мати авто. Але спочатку потрібно було вкласти мільярди доларів у модернізацію інфраструктури. Натомість ми вкотре повелися на цукерки популістів. Тепер, коли зранку чи ввечері будете матюкатись в заторі або не зможете припаркувати машину, особливо машину на євро-номерах, коли будете скаржитись, що овочі та фрукти коштують захмарно, подякуйте собі. І не треба валити все на владу, мовляв, вона краде мільйонами, а ви лише купили якусь євробляшанку. Якщо ви не поважаєте державу, то ви не маєте права висувати її претензії. І не розраховуйте, що держава поважатиме вас. Ото таке. Авто з Європи їдуть до України, українці їдуть до Європи. Взагалі, українці масово виїжджають за кордон. Хтось тимчасово, хтось назавжди. Експерти попереджують, якщо міграція не зупиниться, то українську економіку очікує колапс. Більше вам розповість Богдан Амосов. Учителька англійської з Берегового Віолетта Македон торік отримала знання вчитель року. Нині мешкає у Лондоні, доглядає за літнім чоловіком Бобом. Віолетта гуляє з пенсіонером, водить його по музеях, доглядає. Скільки українців виїхало на заробітки за кордон, точно підрахувати складно. Офіційна статистика Державної служби зайнятості наводить цифру 5 мільйонів. Експерти ж кажуть, насправді трудових мігрантів удвічі більше. Нині найбільш популярний напрямок для заробітчан з України – Польща. Лише за перші півроку 2017-го Варшава видала українцям 750 віз із правом на проживання та роботу. Загалом лише офіційно у Польщі працюють 1 мільйон 200 тисяч наших громадян. Утім, українці їдуть за кордон працювати не юристами, лікарями або інженерами. Жінки здебільшого влаштовуються доглядати за дітьми, пенсіонерами або виконувати роботу по дому. Чоловіки працюють будівельниками. Робота на будівництві – одна з найприбутковіших для українських гастарбайтерів у Польщі. За місяць можна заробити до 2 тисяч
700 злотих або 19 тисяч гривень. Погіршення економічної ситуації, яке відбулося останніми роками, звичайно, воно спонукало багатьох людей виїжджати за кордон. Основний мотив якраз не безробіття, а низькі зарплати. Тому що робота є, а ось платять за неї дуже мало. У короткочасній перспективі заробітчани за кордоном приносять Україні радше користь. У польському уряді підрахували, додому українці відправляють по кілька мільярдів доларів на рік. Сума співрозмірна з допомогою міжнародних кредиторів. Утім, вік мігрантів щоразу зменшується. Українці переїжджають до більш успішних країн на навчання, аби потім там знайти роботу і залишитися назавжди. Раніше один мінібус віз в Україну родичам близько 30-40 тисяч євро готівки. Зараз потік впав до 3-4 тисяч євро на машину. Чому? Нікому стало вести гроші. Люди перебираються цілими сім'ями, забираючи дітей. У мене в оточенні так поїхали вже кілька сімей у повному складі. Тарас Березовець, політолог. Експерти б'ють на сполох. З такими темпами міграції невдовзі нікому буде працювати в Україні і нікому буде сплачувати податки. Нині 10 зайнятих українців забезпечують 12 пенсіонерів. І цей показник уже є критичним. Подальше зниження кількості платників податків може призвести до колапсу пенсійної системи. Експерти як мантру повторюють, зупинити потік мігрантів могли б реформи. І якщо з ними не поквапитись, то забезпечувати економічне зростання держави буде просто нікому. На сьогодні вже наші підприємці і промисловці говорять про те, що дефіцит робочої сили, особливо в певних регіонах і в певних професіях, він наростає, а він наростатиме і далі. При зростаючій економіці ще ніхто не зміг досягти якихось видимих результатів при зменшенні обсягів робочої сили. До слова, вчителі року 2016 Віолетта Македон вирушила до Великої Британії не назавжди. Як стверджує сама, до Лондона поїхала, бо мріяла пожити в цьому місті і хотіла попрактикувати англійську з носіями мови. За кілька років пані Македон планує повернутися в Україну і навіть хоче видати на батьківщині книгу. І вірить, вдома є перспективи. Втім, самою лише вірою ситий не будеш. Ну, а я продовжую зачитувати листи, які надсилають нам наші українські військові. Зараз хочу вам зачитати один уривок, який особливо мене зворушив. Ви зараз розумієте, чому. Привіт, ранок у великому місті. Зовсім нещодавно ми з побратимами повернулися додому. Скажу відверто, востаннє, як плакав, коли ще був дитиною. І тоді, коли приїхав і зазирнув в очі своїй дружині та сину. Я знаю, заради кого був на війні, заради мого щастя. Тарасе, вітаємо і ми вас, також звати нашого військового, який нам написав. Насправді, мені дуже хочеться, аби всі наші військові поскоріше повернулися додому, до своїх сімей, батьків і дітей, які їх так чекають і так люблять. Ну і продовжуючи військову тему, хочемо розказати невеличку таку новину з військової теж тематики. Не лише Україна славиться своїми БТР-амфібіями. Творці китайського плавучого танка ВН-18 стверджують, що їхня бойова машина може розганятися до 65 кілометрів на годину на суші і 30 на воді. Це світовий рекорд для плавучих танків, які перебувають на озброєнні в арміях світу. І така БТР-амфібія, озброєна автоматичною гарматою, також є протитанковий ракетний комплекс з 4 ракетами та кулеметом. Друзі, ну я нагадаю вам, щоб ви насилали ваші листи нам на електронні пошти, наприклад, на мою адресу, яку ви бачите, julia.rano.sitv@ravlik.ukrnet. Пишіть, я обов'язково зачитаю ваші листи в нашому ефірі. Люди, слухайте, є такий російський політик Олена Мизуліна. Вона... Що робить? Вона узаконює сімейне насильство, намагається повернути домострой, коли жінки народжували по 10 дітей та не мали права отримувати вищу освіту. Що це взагалі? Маразм чи такі собі накази Кремля? Дізнаємося з сюжету. Уроки патриотизма начали заменяться уроками борьбы с коррупцией. Причем с 1 по 11 класс. Детям предлагают рисовать картинки, предлагают информацию, например, такого свойства, где пирамида, где страны расположены в иерархическом порядке по уровню коррупции, и Россия оказывается, естественно, далеко-далеко внизу.
Знайомтеся, це один із найепатажніших депутатів Державної Думи Росії Олена Мізуліна. Часто її промови настільки маразматичні, що дивуєшся, як вона ось уже більше 20 років перебуває при владі. Та Мізуліна не просто відбуває номер у Думі, але й активно просуває скандальні закони, що розхитують російське суспільство. Саме їй належать ініціативи про узаконення домашнього насильства та заборону орального сексу. Вона проти, аби дівчата здобували вищу освіту, поки не народять. І це далеко не повний перелік амбіційних планів Мізуліної. Тож, чи дійсно пані Олена настільки схиблена, чи все ж таки виконує чиїсь замовлення? Народившись у 1944 році в сім'ї фронтовика у Костромській області, Мізуліна мріяла стати дипломатом. Її ціллю було вступити до МГІМО, проте знань вистачило лише на факультет історії та права Ярославського державного університету. Там Мізуліна познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком Михайлом, який і відкрив їй шлях у велику політику. Спершу Олена по блату стала завідуючою кафедри російської історії. Під час захисту докторської дисертації вона назвала себе «вченим від Бога». Зрештою, партійні зв'язки її чоловіка дозволили Мізуліні у 1993 році стати депутатом Державної Думи від партії «Вибір Росії». З того часу опальна Мізуліна незмінно перебуває при владі. Проте своїми, так би мовити, блискучими ідеями вона почала ділитись з широким загалом, коли їй перевалило за шостий десяток. Хтось може сказати, що це звичайний старечий маразм. Однак після анексії українського Криму Росією та початку війни на Донбасі скандальні законопроекти стали для Мізуліної, за її ж словами, чимось на кшталт чергової обновки для дівчат. Саме з подачі Мізуліної у Росії народилась інтернет-цензура. Її законопроект 2013 року про заборону пропаганди нетрадиційних сексуальних відносин серед дітей поставив під загрозу роботу багатьох інтернет-ресурсів. У Росії з'явився єдиний державний реєстр заборонених сайтів, і тепер кожен портал за бажанням влади можуть у будь-який момент закрити під приводом нібито розповсюдження пропаганди гомосексуальності. Крім того, ті, хто порушить цей закон, мають сплатити штраф у розмірі від 4 тисяч до мільйона рублів. Закон викликав такий резонанс у світі, що під загрозою опинилось проведення зимової олімпіади у Сочі 2014-го. Цікаво, що син Мізуліної Микола, як зазначають у деяких ЗМІ, гей. Його шлюб із сином екс-міністра освіти Росії Андрієм Фурсенком був офіційно зареєстрований в американському Сіетлі у 2016 році. Сам Микола Мізулін нині мешкає у Бельгії та є партнером великої юридичної фірми, що захищає представників ЛГБТ-спільноти у всьому світі. Не геями єдиними. Маразм Мізуліної настільки багатогранний, що вона вирішила узаконити насилля в сім'ї. Тепер у Росії п'яний чоловік може безкарно знущатися над рідними та близькими. Скажімо, за побиття дружини домашньому тирану світить тільки штраф і жодної кримінальної відповідальності. Добивалася Мізуліна і відміни бейбі-боксів, де можна анонімно залишити немовля, та заборони абортів. Проте через критику у суспільстві російські парламентарі вирішили перенести розгляд її ініціатив на невизначений час. Одним із найжорстокіших законопроєктів Мізуліної є заборона на усиновлення громадянами США сиріт з Росії. Не дивно, що навіть у рідній Росії Мізуліну називають ненормальною та збирають підписи для її перевірки на психічну адекватність. На що 62-річна депутатка відповідає черговою абсурдною ідеєю – заборонити жінкам вступати до вишів, поки вони не народять. Якими б хворими не були законодавчі ініціативи Мізуліної, деякі з них перетворились на закони, а сама депутатка залишається при владі. Відомо, у Росії нічого просто так не буває. Тому можна тільки здогадуватись, хто наказав Мізуліній виконувати роль придворного блазня. І треба визнати, виходить це у неї дуже вправно. Такс, друзі, і ось до іншої теми. Сербія – це інструмент Росії для знищення Європи. Саме таку заяву зробив нещодавно посол України в Сербії Олександр Олександрович. Так ось, на думку дипломата, Росія використовує Сербію для створення хаосу та розгортання нової війни на Балканах. Так ось, як Росія намагається дестабілізувати Європу руками Сербії, в цьому питанні розбирався наш колега Валерій Літонінський.
Да здравствует братская Сербия! Жительная Сербия! Всидіти на двох стільцях одночасно – саме так останнім часом в світі характеризують політику Сербії. Причому ці стільці знаходяться дуже далеко один від одного. Країна намагається вступити до Європейського Союзу і водночас зберігає традиційно дружні стосунки з Кремлем. На загрози від політики подвійних стандартів нещодавно вказав посол України в Сербії Олександр Олександрович в інтерв'ю сербським ЗМІ. Росія готує сербських найманців до вбивства українців. Росія використала сербських екстремістів для перевороту в Чорногорії. Росія заохочує сербський сепаратизм у Республіці Сербській для дестабілізації Боснії. Росія використовує сербський фактор для дестабілізації Македонії. Росія продає свої літаки Сербії, щоб створити напруженість у відносинах з Хорватією. Чи сербський народ дійсно цього хоче? Ви дозволите Росії використовувати вас для знищення Європи? Вплив Росії на Сербію дійсно значний. Російському «Газпрому» належить вся енергетична галузь країни. Росія – єдиний постачальник нафти і газу до Сербії. Белград досі так і не приєднався до західних санкцій проти Москви. Враховуючи стратегічний курс Європейського Союзу по приєднанню країн Балканського півострову, Сербія може стати агентом Росії в самому серці Європи, кажуть експерти. Сербія для Росії є потенційно важливим інструментом впливу на ситуацію в Європі, і якщо Сербія вступить в Європейський Союз, то в Європейському Союзі. Російські політики намагаються підтримувати тісний контакт із Сербією, тримати її в якомусь російському контексті або у сфері впливу і використовуватимуть, звичайно, цю країну. Тісні стосунки сербів та росіян склалися історично. Саме завдяки підтримці Російської імперії на початку ХХ століття з Балкан вдалося витиснути Османську імперію. Під час Другої світової війни Балкани від нацистів звільняла радянська армія. Щоправда, головну роль в звільненні Балканського півострова відіграли Другий та Третій українські фронти, про що російська пропаганда, як повелося, не згадує. У Белграді працює відділення російського пропагандистського інформаційного агентства «Спутнік». Сербам розповідають байки про братні православні народи. Володимир Путін приїздить на військові паради, а до його останнього дня народження сербській армії з барського плеча пожалували 6 російських винищувачів «Міг». Сербія – це точка опору, з якої Кремль може реалізовувати свою політику не тільки в Балканському регіоні, а й в цілому в регіоні Південно-Східної Європи. В сербському суспільстві існує історично позитивне ставлення до Росії. На красивих словах для світової спільноти Белград нібито підтримує територіальну цілісність України. Проте на практиці Сербія дуже в'яло перешкоджає своїм найманцям, які воюють проти України на боці окупанта. Під час анексії Криму загони сербських добровольців з руху четників діяли разом з російськими військами. Серби також воюють на Донбасі разом з терористами з псевдореспублік ЛДНР. Відомо, зокрема, про загін імені Йована Шевича, сформований з етнічних сербів. Українські правоохоронці заявили про 300 сербів, які, починаючи з 2014 року, брали участь в боях на території нашої держави. Утім, сербська прокуратура порушила карні справи за участь в незаконних військових формуваннях в Україні лише проти 8 осіб. Жодного наразі не покарано. Руський мир не зупиниться на Донбасі чи в Криму. Його плани простягаються далеко на захід та можуть бути реалізовані завдяки таким країнам-сателітам, як Сербія. Тому протидія Кремлю важлива нині не тільки для України, а й для усього західного світу. Коли збираєшся у подорож, завжди доводиться брати з собою зубну щітку, мило, шампунь, багато чого. І от, чудовий винахід, який дозволить вам скомпонувати усе це найбільш ергономічно. От така невеличка коробочка, яка має три контейнера для рідких речовин, відсік для зубної щітки, декілька відділів для невеликого гігієнічного приладдя. Це дозволить вам зекономити час та простір. Дивіться, як це виглядає чудово. Мені здається, що це те, що треба брати. Стане у нагоді кожному, хто подорожує.
Ти знаєш, я думаю, що дівчатам навряд чи таке знадобиться, тому що стільки, скільки дівчата набирають із собою в подорожі, це просто схоже на ще одну невеличку валізу. Хіба ви зі мною не погодитеся? Друзі, ще одна цікава новина полягає в тому, що Facebook дуже скоро буде показувати нам із вами, чи атакували наші пости і сторінки російські тролі. Соцмережа працює над розробкою нового інструменту, за допомогою якого користувачі зможуть побачити, чи були вони атаковані проплаченою рекламою та повідомленнями росіян. Функція запрацює вже до кінця 2018 року, пише USA Today. Інструмент з'явиться в розділі «Довідковий центр». Я нагадаю, що раніше повідомлялося, що під час втручання Російської Федерації у вибори США майже 150 мільйонів користувачів соціальних мереж могли бачити проплачену політичну рекламу та публікації, поширені організацією із Санкт-Петербургу. Що вас чекає далі, друзі? Розповідаємо. Звідки у Північній Кореї технології виготовлення ядерної зброї? Виявляється, це зовсім не заслуга тамтешніх розробників. Хто ж став автором ядерної загрози планеті у вигляді КНДР, дізнаєтеся вже зовсім скоро. Одразу після фактів. Дякуємо, колеги. Про секретаря Путіна розкажемо дещо пізніше. Зараз розкажемо про те, що насправді усі знають, що Кремль лояльно ставиться до Північної Кореї, зокрема до її лідера Кім Чен Іна. Так ось, як Москва допомагає Пхеньяну та які це може мати наслідки далі в сюжеті програми «Секретний фронт». У 65-му радянські інженери зводять на території КНДР ядерний реактор. Установка, що нібито виробляє струм для мирного населення, насправді перетворює збагачений уран на плутоній. Саме такий радіоактивний метал використовувався у бомбах, скинутих на Хіросіму та Нагасакі. Плутоній – это обязательный элемент того ядерного разряда, который заложен в эти станции. Он идет как шлак после того, как сгорел уголь. Плутониевая бомба страшнее атома. Строили атомные станции именно по этому проекту. Эксперты вважают, у 60-х СРСР лише частково передав КНДР технологию створения ядерной зброї, щоб у разі крайньої потреби розіграти цю карту на торгах із Заходом. Створення складається з 10 основних етапів. Ми передали вам перший, третій, п'ятий, сьомий. Ядерна зброя – це не тільки зброя, це більшою мірою політика. І, схоже, через понад 50 років Кремль вирішив розіграти радянський політичний козир часів Холодної війни. Щоб за допомогою ядерного шантажу КНДР відволікти увагу світу від окупації Криму та Донбасу. Північна Корея має чітку проросійську політику, тому вони є об'єктивним союзником. Більш того, Кім Чен Ін готовий по першому дзвінку з'явитися в Кремлі. Він намагається копіювати жорстку вольову лінію на конфронтації з Заходом. Він підігрує всім ініціативам Путіна. Поза очі голодуючи народ називає молодого вождя найбільш вгодованим громадянином КНДР. Як і за часів Сталіна, сите життя нинішнього вождя повністю залежить від протекції Кремля. Я лише нагадаю, що програма «Секретний фронт» виходить на ICTV щосереди о 20:20. Це правда. Друзі, теракт в Іраку. Щонайменше 24 людини загинуло внаслідок підриву вантажівки в місті Тус-Хурмату. У вівторок смертник підірвався в автомобілі на продуктовому ринку міста. Унаслідок підриву, начиненої вибухівкою вантажівки, загинуло щонайменше 24 людини. Ще 80 людей постраждали. Жодне з терористичних угруповань поки не взяло на себе відповідальність за напад. У жовтні місто Тус-Хурмату заповнили криваві сутички, коли іракські війська силою взяли під контроль регіон та відтіснили на північ курдські формування. Таким чином, влада в Багдаді відреагувала на референдум про незалежність іракського Курдистану. Правоохоронці впевнені, що такий підрив є відповіддю на їх утиснення.
Друзі, далі розкажу вам про людину, яка офіційно заробляє мільйони рублів, а витрачає мільйони доларів. Іноді таке трапляється, коли ти працюєш на російського президента. Дмитро Пісков побудував блискучу кар'єру дипломата, аби потім заробляти багатства на кремлівській брехні. Так ось, як живе головний вісник Путіна, далі в сюжеті Богдана Амосова. Про дитинство Дмитра Піскова відомо небагато. Жодної інформації про його матір немає. Його батько – відомий російський дипломат Сергій Пісков. Працював в арабських країнах, Пакистані, Омані, Палестині. Він багато возив свого сина Дмитра по Близькому Сходу, а після школи віддав у Інститут країн Азії та Африки при МГУ. За освітою Дмитро Пісков – історик-сходознавець, референт-перекладач з турецької. Ці знання, а також опіка впливового батька, допомогли йому продертися до верхівки російської політики. Одразу ж після закінчення університету Піскова влаштовують в МЗС СРСР. Зі звичайного аташе при міністерстві він швидко став третім секретарем посольства у Туреччині. Згодом дослужився до першого секретаря російського посольства. Дістатися Кремля Дмитру Піскову допомогла нечувана наполегливість. 1999 року президент Росії Борис Єльцин, який вже розмірковував над відставкою, відвідував саміт ОБСЄ у Стамбулі. Усі три дні візиту Пісков ані на крок не відходив від Єльцина, перекладав з турецької. Тож, коли за місяць перед новим 2000-м роком Єльцин обрав Путіна своїм наступником, Піскова одразу призначила головою відділення по зв'язках у ЗМІ у путінській адміністрації. Паралельно він супроводжував вже нового хазяїна Кремля під час турецьких заходів. Мені вдається присосідитися до президенту Путіна, коли він совершає експедиції. З часом Піскову стали доручати підготовку великих заходів для преси, прес-конференцій та багаточисельних прямих ліній Путіна. Коли 2008 року прес-секретар президента Олексій Громов отримав підвищення, Пісков швиденько зайняв його місце, на якому перебуває вже близько 10 років. З тих пір він озвучує позицію президента з будь-яких питань. Пісков регулярно проводить прес-конференції з журналістами, на яких замість Путіна відбивається від незручних питань та вигороджує одіозного шефа. Кремль це не коментує. Кремль это не комментирует. Эта тема не фигурирует в топе повестки дня. Это из серии, конечно, абсурда. Традиционно мы говорим, что эта критика несправедлива. Любые разговоры абсолютно преждевременны. Ну и, звісно, на службе у Путіна Пісков завжди виправдовує агресію Росії проти України, анексію Криму, а про російських найманців та кадрових військових на Донбасі як мантру повторює «їх там нет». Свого часу у Твіттері навіть з'явився опозиційний мікро блог «Вуса Піскова», названий на честь відданого прес-секретаря Путіна. Офіційна зарплата Піскова – 12 мільйонів рублів на рік. Це близько 200 тисяч доларів. Утім, подивіться, як живе особистий рупор Путіна та його родина. Син Піскова від першої дружини Микола Чоулс працював пропагандистом Russia Today. Він їздить на автомобілі Тесла за майже 170 тисяч доларів, літає на власному літаку, має елітну нерухомість і без відпочинку подорожує по дорогих курортах. При цьому Чоулс не платить аліменти за дитину. Мабуть, не вистачає грошей через численні штрафи за перевищення швидкості, яких в нього назбиралося понад 100 лише за минулий рік. Батько теж не відстає. У 2015 році Дмитро Пісков зі своєю третьою дружиною, відомою російською фігуристкою Тетяною Навкою, відгуляв пишне весілля, яке за приблизними підрахунками коштувало щонайменше 600 тисяч доларів. Голова сім'ї божиться. Всі витрати в родині покриває дружина. Це нібито вона подарувала йому годинник за 620 тисяч доларів, і саме на неї записані дві земельні ділянки площею в 10 тисяч квадратів, два величезних житлових будинки, три квартири, три автомобілі, мото всюди хід, а також великі апартаменти в елітному будинку в історичній частині нью-йоркського Манхеттена. Пісков і його родина люблять жити по-дорогому, що залюбки демонструють у соцмережах. І за ці блага вусатий прес-секретар завжди готовий сипати пісок у вічі та виправдовувати будь-які злочини, які вчиняє його хазяїн Путін. Друзі, якщо у вас зламалися ключі від квартири, ви збираєтесь до майстра робити дублікат, будьте дуже обережні. Чому? Вам розповість наш колега Ярослав Куц у рубриці «Кримінал в деталях». Доброго ранку, з вами «Кримінал в деталях», мене звати Ярослав Куц. Ярослав Куц – один з найкращих адвокатів країни. В минулому працював слідчим у правоохоронних органах, знає про злочинців все. Одружений, виховує двох дітей.
Прийшли до майстерні зробити ключа? Не дивуйтеся, якщо до вашої оселі завітають незвані гості. Все про махінації з ключами сьогодні у нашому випуску. Вирішили зробити дублікат ключа? У жодному разі ні на секунду не відходьте від майстра, допоки він це робить. Інакше ось що може статись. Харків'янин зайшов до першої ліпшої майстерні і попросив зробити йому дублікат. Чоловіка попросили 10 хвилин погуляти. Він так і зробив. А дарма. Через кілька тижнів його квартиру обчистили. Майстри з виготовлення ключів виявилися злочинцями. За ті 10 хвилин, поки клієнт відволікся, шахраї зробили і собі копію його ключів. А коли віддали йому замовлення, відправили слідом свого спільника, аби той простежив, де мешкає чоловік. Дізнавшись адресу, і коли саме його не було вдома, винесли з квартири все добро. Купуйте новий замок, ретельно його перевірте, адже вам можуть підсунути дешеву підробку за великі гроші. Киянин прийшов до магазину за новим замком. Продавець сказав йому: оберіть оцей. Він дорогий, зате дуже надійний та міцний, зроблений в Німеччині. Чоловік йому повірив і взяв. А вже за кілька місяців розрекламований замок зламався. Як виявилось, це була підробка. І так званий німецький замок насправді збирали в гаражі під Києвом. Ніколи не купуйте замки і ключі у знайомих або у тих, хто знає, де ви мешкаєте. І ось чому. Чоловіку треба було поміняти замок. Він довго не думав, згадав, що знайомий на ринку продає замки та ключі. І пішов до нього. Поганого ж не порадить. Тільки от чоловік не врахував один момент. Знайомий знав його адресу. Він продав йому замок, а сам навів на оселю домушників, які легко відімкнули двері запасними ключами і обчистили квартиру. Якщо не хочете мати проблеми з ключами, ось вам кілька наших порад. У жодному разі ані на секунду не відходьте від майстра, поки він робить копію ключів, аби вашу оселю потім не обчистили. Ніколи не давайте комусь робити зліпок ваших ключів. Це незаконно. І не віддавайте ключі до майстерень, які роблять їх за зліпком. Дублікати виготовляються за лазерною технологією. Купуйте замки та ключі лише у магазинах, які дають гарантію на продукцію, яку продають, і мають документи від виробника, аби вам не впарили підробку. З вами був Кримінал в деталях. Не дайте себе кинути, а ми точно не дамо. До зустрічі! Наближується перерва. Розповім вам, що чекає вас далі. Для того, щоб виправдати анексію Криму, Путін дійшов до абсурду, до переписування історії. Як це відбувається, вже через декілька хвилин дізнаєтеся у сюжеті рубрики «Міфи історії». А я вам розкажу про те, чого у мене немає. Не знаю, чи у тебе є. Я про кубики пресу. Можливо, ви бачили на фотографіях у людей, у яких він є, що прес буває нерівним або асиметричним. Я вам поясню, чому. Передню поверхню прямого м'яза живота перетинають 3-4 сухожильні перемички, за рахунок яких м'яз і приймає форму кубиків. Так ось, у деяких людей ці перемички трохи зміщені або взагалі розташовані в шаховому порядку. І коли м'яз збільшується в розмірах, то тоді це найбільше помітно. І тому от у деяких людей прес складається тільки з 4 кубиків, у інших 6, а у деяких навіть з 8 кубиків, а у деяких просто один суцільний кубик, який схожий швидше на шар. Ти розумієш, на кубик – це такий проміжний етап. Ідеальна фігура – це сфера. Бачиш, я теж так вважаю. Реклама, факти, спорт – це те, що буде далі, а потім ми повернемося. Ранок у великому місті триває. Доброго усім ранку. І насправді, аби виправдати крадіжку українського Криму, Володимир Путін одразу після анексії зустрівся з істориками та запропонував їм, так би мовити, написати правильну історію півострова. Так що це за правильна така історія, ви дізнаєтеся в нашій рубриці «Міфи історії».
Історія Криму налічує тисячі років. Росія захопила півострів тільки у 1783-му. Аби показати, що Крим – це начебто споконвічно російська земля, кремлівська пропаганда майстерно викреслила всіх попередніх його господарів – давню Грецію, Візантію, Золоту Орду, Кримське ханство. Привласнила Росія й українську частину історії півострова, створивши міф про сакральний Херсонес, який знаходиться на місці сучасного Севастополя. Здесь древний Херсонес, где принял крещение святой князь Владимир. Его духовный подвиг, обращение к православию, предопределили общую культурную, ценностную, цивилизационную основу, которая объединяет народы России, Украины и Беларуси. У 988 році київський князь Володимир Великий прийняв християнство, а далі охрестив усю Русь. Це, на думку кремлівських пропагандистів, пов'язує Крим з Росією глибоким духовним зв'язком. Володимир Путін навіть заявив, що саме після хрещення Русі почала формуватись російська нація. А тому Севастополь для Росії – священне місце, як храмова гора в Єрусалимі для іудеїв. Так, господар Кремля прагнув показати, що Росія Крим в Україні не відбирала, а лише, мовляв, повернула свої землі. Однак історичні факти спростовують цей міф. Факт перший. Коли Володимир Великий приймав християнство, Херсонес належав Візантії, а не Київській Русі, спадкоємицею якої себе недоречно вважає Росія. Не слід шукати й історичний зв'язок між Херсонесом та Севастополем, адже давньогрецьке місто Херсонес припинило своє існування ще у 15 столітті, а от Севастополь заснували тільки у 1783-му на місці кримсько-татарського селища Ахтіар. І тільки згодом, коли місто почало розростатись, руїни древнього Херсонесу частково потрапили в межі Севастополя. Факт другий. Київський князь Володимир Великий не мав нічого спільного з фіно-угорськими язичницькими племенами, які заселяли болота на північ від Київської Русі. Народ цих земель називали не русичами, а московитами. Тому говорити, що Володимир Великий – російський князь – нісенітниця, адже до 15 століття російської держави просто не існувало. Крім того, на момент хрещення Володимира християнство вже було поширено на деяких землях сучасної Росії, зокрема на Північному Кавказі. Залишається загадкою, чому Володимир Путін ігнорує цей факт і не вважає Кавказ духовною скріпою Росії. Факт третій. Історики стверджують, що князь Володимир хрестився ще до походу на Крим у 987 році. Щодо місця хрещення йдуть дебати. Чи був це сам Київ або Васильків, не так уже й важливо. Важливим є те, що похід на Херсонес був суто політичним заходом і ніяк не був пов'язаний з духовними пошуками князя Володимира. Помиляється Путін і тоді, коли говорить, що в Херсонесі Русь навернулась до православ'я, адже розкол церков на католицьку і православну відбувся пізніше, у 1054 році. Факт четвертий. До 1783 року Крим ніколи не був російським. До середини 19 століття в Криму проживало тільки 5% росіян. Аби виправити ситуацію, російські, а згодом і радянські правителі просто виселяли цілі народи. Так, одразу після захоплення Криму понад 30 тисяч вірмен і греків примусово вивезли в Приазовські степи. Згодом така доля спіткала і 150 тисяч кримських татар у 1756-му. Але й такі дії не приносили результату російським царям, адже більшість населення півострова і далі становили кримські татари. Під час Другої світової війни Сталін остаточно депортував корінних мешканців півострова. Тільки після цього росіяни стали етнічною більшістю в Криму. Перекручування Путіним історичних фактів розраховане перш за все на росіян, для яких Русь і Росія – це одне і те ж поняття. Так, Кремль намагається виправдати себе перед власним народом за агресію проти України. Ще одна цікава історія. Міжнародний олімпійський комітет офіційно позбавив Росію 4 нагород за Олімпіаду 2014 року. Ще Російська Федерація може втратити більше 10 нагород за Сочі. Як російський спорт став заручником Путіна, вам розповість Валерій Літонінський. За допомогою гучних спортивних подій диктатори часто намагаються продемонструвати світові міць та велич власних режимів. Олімпіада 2014 року в Сочі представлялась як тріумф російського спорту. В результаті ж вийшов пшик.
33 медалі, з них 13 золотих. Перше місце в командному заліку. Такого результату, як на домашній олімпіаді в Сочі 2014 року, російська збірна не досягала ніколи. Для порівняння, на попередній олімпіаді у канадському Ванкувері росіяни вибороли всього 15 нагород. Тож після тріумфу в Сочі Кремль не приховував радості. Треба ж якось виправдати витрачений з бюджету на олімпіаду 51 мільярд доларів. До речі, абсолютний рекорд для спортивних змагань у світі. Тому провал російських спортсменів у плани Кремля аж ніяк не входив. Ігри в Сочі призвані були представити міру обновленою, многогранную и открытую Россию. Необходимо было представить не только современные спортивные объекты и инфраструктуру, но главное представить элиту отечественного спорта, тех, кто достойно несет знамя его славных и великих традиций. Путин сказав «треба», спортсмени слухняно виконують, а підстрахувати їх Кремль вирішив за допомогою допінгу. Як згодом виявило спеціальне розслідування Всесвітнього антидопінгового агентства ВАДА, протягом 4 років в Росії на державному рівні діяла система допінгу, яка охоплювала біля 1000 спортсменів у 30 видах спорту. Серед них були і медалісти епохальної для Путіна Олімпіади 2014. Під час змагань у Сочі за допомогою ФСБ допінг-проби російських спортсменів, які вживали заборонені препарати, підмінювались на чисті зразки. Причому, за версією слідства, махінації відбувались під безпосереднім керівництвом міністра спорту Росії Віталія Мутко, який одразу після Олімпіади отримав підвищення, став віце-прем'єром. У Кремлі, звісно, наявність державної допінгової програми спростовують. Мовляв, це Захід знову політизує спорт і безпідставно звинувачує Росію. Ба більше, Путін звинуватив Сполучені Штати Америки у підриві іміджу російської влади напередодні президентських виборів 2018 року. Тим часом у російських спортсменів вже забрали 4 олімпійські медалі в лижних гонках та пожиттєво дискваліфікували зі змагань. Під питанням ще біля 10 нагород в біатлоні, бобслеї та скелетоні. Тож про перше місце за підсумками Олімпіади в Сочі Росія вже може забути. Гітлер використав літню Олімпіаду 1936 року в Берліні як можливість похизуватися перед світом, зростаючою міццю нацистської Німеччини, за 3 роки до розв'язання нею Другої світової війни. Після Сочі 2014 Росія напала на Україну, анексувала Крим і окупувала частину Донбасу. За допомогою космічних фінансових витрат та підтасовці результатів Олімпіади Кремль намагався відполірувати свою репутацію на міжнародній арені та підняти патріотичний дух населення. Нині російських спортсменів дискваліфікують зі змагань, а Росія перетворюється на світового ізгоя. Проте Кремль це не зупиняє. Попереду чемпіонат світу з футболу, який наступного року має відбутися в Росії. Тож Путін не пожаліє ніяких грошей російських платників податків і зробить усе, як повелося, на широку ногу. Послухайте, маю для вас хорошу новину. Особисто я радію як дитина, оскільки відтепер зможу передивитися будь-який сюжет з прямого ефіру тоді, коли мені цього захочеться. Наприклад, я хочу подивитися гороскоп, який в нашій програмі був вчора. Що мені робити? Я беру пульт, обираю зараз налаштування, обираю телеканал, який мене цікавить, ICTV, обираю ранок у великому місті, обираю час виходу гороскопу і вуаля, насолоджуюся переглядом. Ось, ранок у великому місті і 7.20 гороскоп. Скорпіон, а от ви занадто незграбні. Вам не можна сьогодні і близько наближатися до м'яча. Ось бачите, насправді все дуже просто і ви це зможете зробити в будь-який час. Спонсор показу – Укртелеком, інтерактивне ТІВІ, функція запису ефіру. Друзі, уявіть собі, 70 євро за зайву хвилину на парковці, але безкоштовні ровери. Усе це – Париж, столиця Франції. Про транспортні особливості розповідатимуть вам зараз у нашій рубриці «Наші за кордоном».
Знайомтеся, це сім'я українців з Броварів. Ірина, її чоловік Андрій та син теж Андрій. Півроку тому старшому Андрію запропонували роботу у Франції, і сім'я, не роздумуючи, перебралася до міста кохання Парижу. Сьогодні Ірина розкаже нам, чому власне авто в Парижі – знущання, скільки коштує прострочена парковка та як дістатися із пункту А у пункт Б, щоб не віддати за поїздку половину зарплати. Париж – столиця Франції, політичний, економічний і культурний центр країни. П'яте за розміром місто Євросоюзу. Населення Парижу – понад 2 мільйони людей. Париж, Ейфелева вежа, Лувр, Собор Паризької Богоматері, Мулен Руж. Здається, Париж – кавово-круасанове місто з купою романтики. І ви абсолютно праві. Здається. Ні, Париж справді романтичне місто, але не для тих, хто має власне авто. Ірина каже, що навіть скромна малолітражка у Парижі – річ безглузда і, м'яко кажучи, не для нервових. І точно не для бідних. Паркувальні майданчики коштують ніби встелені золотим асфальтом. Постояти 2 години – 8 євро, але тільки 2 години. Більше не можна, бо іншим теж треба. Якщо подивитися на дорогу, то практично немає місць взагалі паркування. А якщо не виїхали вчасно, штраф від 35 до 70 євро. Мінімальна зарплата француза – 1150 євро. От і порахуйте, 10 разів не встигли виїхати вчасно – пів зарплати коту під хвіст. Громадським транспортом пересуватися набагато зручніше і набагато дешевше. Тут є варіанти – метро, автобус або велосипед. За будь-що з цього можна розрахуватися проїзним. Коштує така карточка 35 євро. Щоб взяти на прокат велосипед, треба прикласти картку до спеціального приладу і забрати свого коня. Перші 45 хвилин їзди безкоштовні, кожні наступні 30 хвилин – 1 євро. Тож крутіть педалі швидше, щоб зекономити. Половина прибуттю у точку Б велосипед треба лишити на такому ж терміналі, з якого взяли. У Парижі вони на кожному кроці. Здавалося б, куди краще. Якщо не враховувати, що півроку на велосипеді їздити холодно, у заторах просто незручно, а поруч з мотоциклами і автобусами взагалі страшно. Найзручніший і найдешевший транспорт, окрім власних ніг, у Парижі – метро і автобус. Разовий квиток коштує однаково – 1,5 євро. А от штраф за поїздку зайцем – 50 євро. Ірина пересувається на метро. На місяць виходить 50 євро на проїзд. Квиток на автобус діє протягом 1,5 години. Тобто ви можете пересісти з одного автобуса у інший і не платити заново. Дуже зручно, якщо не простояти за ці гроші у заторі. Головне не забути, якщо їдете 1:45 замість дозволених 1,5, купуйте новий квиток. Інакше штраф, нагадаємо, 50 євро. Париж. Тут справді смачно, красиво і романтично, але далеко не ідеально. Адже коли у європейській столиці проста справа дістатися з точки А у точку Б – справжній квест, варто задуматися, чи справді за парканом трава зеленіша. Як переконатися в якості майбутнього житла в новобудові? На що варто звернути увагу та що потрібно врахувати в першу чергу? Дізнайтеся з нашого наступного сюжету. Спонсор показу – Інтергалбуд. Майбутнє будується сьогодні. Наша родина уже визначилась, вони хочуть жити у місті. Для сім'ї з 2 дітьми найзручніший варіант – двохкімнатна квартира. Планують купувати житло у розстрочку із ремонтом під ключ від забудовника. Тепер Віка та Паша хочуть дізнатися, на що звертати увагу під час будівництва і як упевнитись, що житло збудовано якісно. Зазвичай великі будівельні компанії використовують монолітно-каркасну технологію будівництва. Така технологія забезпечує комфортні планування квартир та можливість індивідуальної організації простору. Наприклад, перепланування, а також високу швидкість будівництва та надійність забудов. Дуже важливо, аби забудовник передбачив енергозберігаючі матеріали при будівництві будинків, утеплення місць загального користування та фасадів.
які ж матеріали оптимальні для будівництва. Адже варіантів безліч – від цегли до газоблоку. Пеноблок, а також кератерм – це два оптимальних варіанти для простенка внутрі і для наружних стін. Ці матеріали легко монтувати. Они достаточно долговечны и они обладают хорошими теплотехническими и шумоизоляционными характеристиками. А также они имеют более низкую стоимость, чем имеет кирпич, что в итоге отражается на, конечно, стоимости строительства и такое жилье более доступно покупателям, чем при использовании кирпича. У попередніх сюжетах наша родина дізналась, що гарно утеплений будинок дозволяє економити на комунальних рахунках. Тепер Паша та Віка хочуть детальніше дізнатися, якими матеріалами має утеплюватись будинок. Также очень важно, чтобы дом утеплялся хорошим качественным утеплителем. Наиболее оптимальный вариант – это минеральная вата толщиной от 10 до 12 сантиметров. Плюс технология мокрого фасада. Така технологія дозволяє максимально зменшити втрати тепла. Експерти порадили нашій родині також звернути увагу на віконні конструкції. При проектировании дома застройщик, как правило, предусматривает панорамные окна, что дает возможность получить на 30% больше освещения. Також дуже важливо, аби вікна мали енергосберігаючі властивості. За словами експертів, це досягається за рахунок спеціального напилення або заповнення інертними газами. Паша та Віка проконсультували з експертами та самостійно пересвідчились у якості матеріалів, з яких будується житло. Уже наступного разу наша родина розгляне переваги квартири-студіо та варіанти класичного планування. Далі ми маємо ще для вас багато цікавенького, але про все розкажемо одразу після короткої реклами. Привіт, це «Ранок у великому місті». Ми продовжуємо. І що я хочу вам розповісти. Талановиті та ініціативні студенти отримали шанс реалізувати свої грандіозні плани та мрії. Усе це завдяки стипендіальній програмі «Завтра ЮА» від благодійного фонду Віктора Пінчука. Більше вам розповість наша колега Ахава. Чому не шкідливе ГМО? Треба чи не треба робити вакцинацію? Відповіді на всі ці питання ви можете дізнатись на проєкті «Наукові пікніки», які втілили учасники стипендіальної програми Віктора Пінчука «Завтра ЮА». А у вас ще є шанс подати документи і стати частиною нашої спільноти до 30 листопада. Засновницями проєкту «Наукові пікніки» ми познайомились ще влітку на форумі «Завтра ЮА». І це було прекрасно, бо нас нестандартно розважали цілу годину. Візьміть. Зараз між нами встановиться зв'язок. Таким чином ми дітям показуємо, що, наприклад, така електрика, як вона проводиться. От ми створили такий провідник певний. А ще ми загальними зусиллями робили операцію ведмедику. Ведмедика у нас апендицит. Його треба врятувати за допомогою справжніх хірургічних інструментів, не доторкаючись до цієї рани, щоб не забруднити її бактеріями. От я знайшла цей апендикс, знаєте, бачите. І ми врятували ведмедика. Ось, ми його прооперували. Тепер картина розвиділась ще більше навіть нам. То що ж таке наукові пікніки? Наукові пікніки – це фестиваль під відкритим небом. Проходить він раз або два рази на рік в парку Шевченка у Києві. Ми запрошуємо науковців з Академії наук, з університетів. І вони показують експерименти для от всіх, хто приходить в парк, хто навіть просто повз парк проходить. Дуже багато міфів, насправді, наукових в світі є. І щоб люди менше на це велися, бо часом це напряму залежить від того, куди вони гроші свої тратять. То ми на наукових пікніках розказуємо про це все, розказуємо, чому ГМО не шкідливе. Зараз теж дуже велика дискусія точиться навколо вакцинації. Багато хто каже, що вакцинацію не можна робити, а навіть не розуміє природу цього, не розуміє, як відбуваються процеси в організмі.
Де у вас є якісь соціальні мережі або якась спільнота, не знаю, де можна знайти відповіді на всі ті питання? Так, у нас є сторінка в соціальних мережах, називається «Наукові пікніки в Україні». Ми, до речі, цього року на громадському бюджеті Києва виграли рік науки. Найкраще, звичайно, не просто в інтернеті там нас на сторінці читати, а приходити на заходи і безпосередньо з науковцями спілкуватися. Досить чекати, що хтось за вас буде змінювати наше і ваше майбутнє. Приєднуйтесь до спільноти «Завтра.ua». У вас останній шанс. Розкажіть, будь ласка, як в вашому житті з'явилось «Завтра.ua»? «Завтра.ua» з'явилось майже випадково. У мене науковий керівник сказав, що є такий от конкурс. Я не вірила, що можна щось виграти, думала, що все завжди кругом підкуплено. І, ну так, скептично до цього поставилась, але документи подала, ну і виграла. Ну і ось, вам підтвердили, і? Запросили на форум. Форум – це такий захід глобальний для всіх стипендіатів з усієї України, туди привозять. І на 3 дні ось там розробляють проекти різні громадські. І мені здалося, що зараз нас звезуть за місто в якийсь клуб ботанів, і там буде нецікаво, і там всі будуть занадто розумні і навіть зарозумілі. Але я поїхала, на форумі познайомилася з багатьма цікавими людьми, ми досі всі спілкуємося. Якщо треба допомога якась з проектами, якісь контакти в інших університетах, в інших містах, в інших організаціях, компаніях, де стипендіати працюють, то взагалі без проблем. Ти кажеш, я стипендіат «Завтра.ua», і все, людина відразу, щось у неї загоряється в очах. Діліться найкращими моментами та позитивними емоціями з близькими. Разом смакуйте ароматну каву та дивіться, що нового відбулося у світі та житті зірок. А ще варто дивитися хороший гороскоп, бо він дуже легко піднімає настрій. Тож насолоджуйтесь. Доброго ранку, це хороший гороскоп. Поїхали! Овен, тримайтеся подалі від друзів. Сьогоднішнього дня ви зможете добиратися на роботу абсолютно безкоштовно. Близнюки, вам для щастя багато не треба. Одна футболка принесе вам море радості. Рак, скучили за літом? Сьогодні ви зможете попірнати. Лев, не потрібно на все бурхливо реагувати. Тримайте себе в руках. Діва, ви почнете ходити в спортзал. Головне вас правильно змотивувати. Терези, сьогодні вам потрібно дивитися вгору. У птахів сьогодні поганий настрій. Скорпіон, сьогодні вам не дадуть виспатися. Будьте готові до цього. Стрілець, сьогодні ви сам собі ворог. Думайте головою. Козиріг, наберіться сміливості. Вам це сьогодні стане в нагоді. Водолій, вам потрібно терміново розважити себе. Але не сьогодні. Сьогодні не найвдаліший день. Риби, вам потрібно встановити систему охорони. А ще краще – купіть папугу. На цьому все. Бувайте!
Нескафе Gold – кава від експертів. Ви знаєте, що у законодавстві є такий пункт, як вік сексуальної згоди. Якщо вступити в інтимні стосунки з особою до досягнення цього віку, можна потрапити за грати. Однак деякі країни просто шокують цифрами, з яких можна. Більше далі. В світі так багато цікавого, і ми зобов'язані вам про все розповісти. Інтимне життя – справа відповідальна. Тому країни на законодавчому рівні прописують, у скільки років законно починати статеве життя. Деякі цифри шокують. Країна – Іспанія. Вік сексуальної згоди – 13 років. В Іспанії людина у 13 вважається вже достатньо дорослою, задля того, аби самостійно вирішувати, чи хоче вона сексу. А до людини, яка має інтим з 13-річною дитиною, на законодавчому рівні претензій висунути не можна. Звичайно, зараз деякі підлітки у 13 здаються надто старшими свого віку. Та все ж, 13 – це ще діти. І вражає те, що такий закон існує не де-небудь, де прийнято виходити заміж у такому віці, а в Іспанії. Так само, напевно, подумали і представники ООН Комітету з прав дітей. І відверто натякнули іспанському уряду, що це зовсім неправильно. Тому нещодавно вік таки збільшили – до 15. Країна – Ватикан. Вік сексуальної згоди – 12 років. У 2013-му вік сексуальної згоди у Ватикані збільшили до 18 років. Однак той факт, що до 2013-го у, здавалося б, найсвятішій святих країн, фактично розбещувати 12-річних дітей було нормою. Ми не кажемо, що таке відбувалося на кожному кроці. Однак якщо таке трапилося, то батьки ніяк не могли захистити свою дитину. За законом вона ж вже доросла і готова до інтимних стосунків. Країна – Німеччина. Вік сексуальної згоди – 14 років. Німеччина – країна сучасна та прогресивна. Тому там секс з 14-річною особою – зовсім нормальне явище. Однак є одна умова. Особі, яка вступає в інтимні стосунки з 14-річним підлітком, має бути не старшою за 21 рік. Інакше це буде сприйматися як розбещення малолітніх. Однак, як тільки підліток досягає 16 років, то вік партнера не має значення. Головне, щоб за взаємною згодою. Країна – Аргентина. Вік сексуальної згоди – 13 років. Гаряча країна з палючим сонцем і такими ж гарячими людьми. Можна сказати, і не дивно, що тут дозволяють любов з 13 років. Якщо це за взаємною згодою, то покарання не буде ніякого. Однак, якщо батькам захочеться довести, що її дитину змусили це зробити, то людина, яка вступила в інтимний контакт з 13-річним підлітком, може отримати від 10 років тюрми. В світі ще так багато цікавого, і ми обов'язково вам про все розповімо. Нескафе Gold – від майстрів кавової справи. Пам'ятайте про це. Люди, от можна критикувати Інстаграм, але він дарить людям красу. Наприклад, Тіна Кароль виклала свої світлини, де вона відзнялася у дуже спокусливій фотосесії. А супермодель Луїс Рібейро, вона похвалилася своїм бюстгальтером. І там не тільки вона гарна, але й бюстгальтер коштує майже 2 мільйони доларів. Ага. Ну і ще там були фотографії Василя Ломаченка. Це такий боксер. Його хтось зумів вивезти у пустелю, але він був з українським флагом, тому вийшли дуже гарні фотографії. Усе це у Інстаграмі. Треба дивитися. Зірки теж люди і люблять хизуватись в Інстаграмі своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Дженніфер Лопес. Нещодавно відома американська співачка знову потішила прихильників своїм відвертим вбранням на концерті. І як бачимо на цьому відео, як тільки не намагався їй хоч трохи прикрити шоу-балет, Джей Ло нікому не скорилася. Вона що, з глузду з'їхала? Коментують побачені підписники зірки. А я взагалі не знаю, як таке коментувати. Дженніфер, звичайно, та гаряча штучка. Але дивись, красуне, бо дограєшся, що Алекс Родрігес твій не витримає і ніякого весілля не буде.
Ембер Хёрд. Напередодні відома голівудська акторка, вона ж колишня скандальна дружина Джонні Деппа, похвалилась в своєму інстаграмі ось таким сяючим відео, що не може бути виправлено маленьким блиском, прокоментувала зірка. Маленьким? Мене аж засліпило. Напевно, саме так має виглядати тепер жінка року, якою за версією популярного австралійського журналу стала саме Ембер Хёрд. І скажіть, от за що їй такі привілеї? Луїс Рібейро. А ця бразильська супермодель точно знає, як блищати, правда, на подіумі, бо представляла нещодавно на грандіозному показі білизни Victoria's Secret у Шанхаї розкішний бюстгальтер вартістю 2 мільйони доларів. І як було не поділитись таким на своїй сторінці? «Можна мені забрати цю красу додому?» – прокоментувала один зі своїх знімків дівчина. Звичайно, можна, тим паче ти ж одна з ангелочків красуни. Які проблеми? Плати і забирай. Тіна Кароль. Днями народна артистка України дуже потішила прихильників в інстаграмі спокусливими знімками своєї чергової фотосесії для популярного глянцю. У січастих панчохах з оголеним декольте і ніби як трохи в пальто. За лічені години ці фото набрали шалену кількість лайків. Та мене цікавить тепер одне. Чи зупиниться зірка тільки на цьому? Василь Ломаченко. Напередодні відомий український боксер показав своєму інстаграмі, який він патріот своєї країни. Бо вивезли бідолашного хлопчину десь аж у пустелю на якихось автівках, а він обмотався прапором і стояв там прямо як кремінь, мучився під спекотним сонцем. Молодець Васильку, сила волі наше все. Тепер за український бокс я точно спокійна. А на сьогодні все, завтра буде більше. Ставте лайки. У нас є ще одна зіркова історія. Ось актор Майкл Джей Фокс, який став популярним завдяки ролі Марті Макфлая, в зрілому віці отримував дитячі ролі. І одразу після успіху фільму «Назад у майбутнє» він довгі роки не зізнавався, що насправді він хворіє на Паркінсон, і ця хвороба час від часу паралізує усе його тіло. Як він із цим жив і про що він говорив далі в нашому сюжеті? Всі ми пам'ятаємо вічного підлітка з американської класики «Назад у майбутнє». Актор Майкл Джей Фокс став кумиром 80-х і, здавалося, назавжди збереже амплуа юного хлопця. Але на піку своєї слави у 29 років Марті Макфлай, який з легкістю переміщався у часі, назавжди застряг у тілі старої, немічної людини. Актору поставили діагноз – хвороба Паркінсона, коли людина не контролює рухи і не може навіть ложку до рота піднести. На жаль, це не була фантастична вигадка сценаристів. Це було суворе, реальне життя. На початку кар'єри його невисокий зріст і зовсім юне обличчя не приносили хороших ролей. А одного разу Майкла запросили зіграти 10-річного хлопчика, хоча йому на той момент було уже 20. Батьки кликали його назад, на ферму, і хотіли, щоб він знайшов нормальну роботу. Але Майкл не здавався і продовжував зніматися, у чому доведеться. Навіть агентом обзавівся. Якось актора помічає сам Стівен Спілберг і пропонує знятися у фільмі «Назад у майбутнє». Втім, агент Майкла Спілбергу відмовив через зайнятість свого підопічного у серіалі. І, можливо, він ніколи б не став легендою, якби через декілька місяців зйомок з іншим Марті режисер не наполіг на участі саме Майкла Джей Фокса. І дійсно, чи можемо ми зараз уявити на його місці когось іншого? Тож вдень він знімався в серіалі, а вночі грав у «Назад у майбутнє». Всім здавалося це нормальним, він же молодий і витримає такий жорсткий графік. А коли на екрани виходить фільм «Назад у майбутнє», ім'я Майкла Джей Фокса стає всесвітньо відомим. Він стає найпопулярнішим підлітком Америки. На актора сиплеться безліч нових пропозицій, і він на всі погоджується і працює в шаленому ритмі. Навіть коли він стає батьком, то намагається розірватися між роботою та сім'єю, не збавляючи темпу. Сил ставало все менше, а Майкл все не зупиняється і працює на межі можливостей.
У 29 років молодий актор помічає, як зрадницькі по-дідуганівськи трусяться його руки. Спочатку він думав від перенапруги або ж від алкоголю, яким все частіше тамує втому актор. Він звертається до лікарів, які просто шокували його. В актора хвороба Паркінсона, від якої ще досі не знайдено ліків. Чим далі, тим менш контрольоване буде його тіло. Руки труситимуться ще сильніше, і тремор у тілі буде вже не стримати. І виносять наче вирок – працювати актору залишилося максимум 10 років. Далі – хвороба і забуття. Майкл вирішує, ніхто, окрім родини, не має знати про його стан. Адже він мріяв зіграти ще стільки дорослих ролей. І якщо хтось дізнається про його важку хворобу, ніхто до фільму не покличе. Кому потрібен актор, який постійно труситься? Довгих 8 років актор робить надзусилля над собою. Тремтіння тіла контролювати стає все важче. І актор вирішує зізнатися світу у своєму недузі. А також відкриває центр з вивчення хвороби Паркінсона. Він і досі не втомлюється у кожному інтерв'ю говорити про особливості свого стану, аби люди, котрі стикнулися з таким, знали, що робити, і що життя на цьому не зупиняється. Колеги та оточуючі називають його невеликовним оптимістом. Минуло 25 років хвороби, і на подив лікарів актор досі знімається на телебаченні і озвучує мультфільми. За останні роки Джей Фокс створив сітком на основі власного життя. І хоч чоловіка постійно трусить і його обличчя часто застигає, в душі і в поведінці він досі той самий енергійний хлопець із палаючими очима – Марті Макфлай. І наостанок ми, як завжди, розкажемо вам про погоду у Києві. За даними Synoptic.ua, зараз у Києві мінус 5, в день буде 0 градусів і, щоправда, весь день буде без опадів. А це вже приємний момент. В будь-якому випадку тепліше одягайтеся, бережіть себе і вже побачимося тоді з вами завтра у цій студії на телеканалі ICTV, як завжди, о 6:30. Скажи ще щось, я людям ще покажу. Ні, в мене вже просто більше навіть немає чого сказати, крім побажань гарного дня. Тож, побачимось.